Усім привіт! Opel Combo D 12-го року. Заміна паливного фільтра. Ось такий у нас фільтр. Точно такий же ж у нас і стоїть. Тут у нас ключик на 10. Йдемо знімати фільтр. Ось така от у нас тут штукенція. Вона отак вивів і витягнув, щоб не мішало. Все, у нас фільтр ось рухається. Тепер ось ці от защолочки. Раз вищелкнув, два вищелкнув. І фільтр виходить сюди. Тут такі от защолочки. От. Ту защолочку ось нажимаємо от на ці жовті пипці з обох боків, і вона вищолкнується. А тут у нас ось така от картина. Фішка поломана і стяжкою це зробили. Ось внизу фільтра також є у нас ось така от фішка. Отут відгинаємо і вона вищолкується. Ось звідси. Ну і зараз щось будемо робити з цією от. Розрізав я ось цю от штучку. І ось у нас фільтр. Зараз будемо відкручувати. Як бачимо, наш новий фільтр. Ось заглушечку. Ми зараз її викрутимо. І резиночку ту чорну поміняємо на нову сюди. Ось витягнув звідси резиночку. Зараз ми звідси витягнемо цю стару. Одною рукою неудобно. Замінили на нову резиночку. І тепер можна вкручувати. Защолкнув фішку. Вже встановив фільтр. У нас дощ, ото капає вода. Забув розказати. Розвоздушував як. Тут є от пептик, типа, можна розкрутити і розвоздушувати. Але я ось цей от фітінг не одівав. Ось цей от під'єднав і просто включив запалення ключиком. І все. І чекаю. Чекаю, поки набереться весь паливний фільтр насосом підкачки з баку. Ну і коли звідси починає вже видно солярка підходить, я защолкнув цей штуцер і все. Набагато швидше. Ніяких не треба лізти сюди ключиком, мучитись і тому подобне. Для мене такий варіант швидше і простіше. Замінили ми паливний фільтр. Нічого важкого, в принципі, нема. Це просто, але один нюанс те, що на цій автомобілі чомусь дуже-дуже він дорогий. Вище 1000 гривень коштує нормальний паливний фільтр. Всім удачі, до нових відео. Гарних вам паливних фільтрів. Пока-пока.